телефоні вмикає запис і каже, що от хто послав руський кораблик. Не знаємо, хто це послав. Ми вам нічого не можемо відповісти, хто це сказав. Дуже вони там розхвалювали цей крейсер, що він непотопляємий, що він може 10 хвилин воювати зі всім світом і вистоїть. Ну, історію крейсера «Москва» ви всі знаєте, що з ним сталося. Вони це преподнесли як, скажімо так, маленька поломка, що ли. Але ні слова не було сказано, що його потопили. Кожен переїзд, де б ми не були, тобто ми завжди думали, що ми їдемо додому. Але, на жаль, вийшло так, що нас перевозили з місця на місце. По прибуттю в РФ, ми, скажімо так, нам зразу сказали, що тут Женевська конвенція не працює. Це було 30 травня. Зайшов к нам начальник колонії, сказав, що сьогодні буде великий обмін. Зайшли сотрудники спецназу, зайшли сотрудники ФСІНа, всіх підняли з кроваті і сказали построїтися. Нас підняли, повели в приміщення, дали військову форму. Вона була застара вже, дуже грязна. Це наша військова форма, наших військовослужбовців. Ось. Роздягли нас все, що було їхнє, ми їх все віддали і переодяглися в нашу форму. Після цього нас поставили на коліна обличчям в пол. Після цього нас почали заводити вже в автозаки. От. Ну, тоді ми, от тоді, скажімо так, я і зрозумів, що я їду додому все-таки. Це, мабуть, другий день народження, мабуть, це самий щасливий день в моєму житті. Я думаю, що мені спочатку буде тяжко, ну, все це згадувати, тому що, як не крути, все одно це залишиться в мене в пам'яті, я його не зітру, яка б там реабілітація не була. Тобто, але на острів я б все-таки повернувся, да, мені, мабуть, буде тяжко, але я би там знову очутився би.